гостям мого каналу. Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні відео, як розмножити садовий бальзамін способом живцювання. Але спочатку хочу порекомендувати підписатися на мій канал. У моїх відео я розповідаю, як озеленити своє подвір'я біля дому своїми руками, які багаторічні квіти невибагливі в догляді, та як створити самостійно гарний привабливий квітник, які обробки проводяться в саду та якими препаратами обробити сад від шкідників та збудників хвороб, щоб не задавали шкоди майбутньому врожаю. Як розмножити рослину різним способом, які умови потрібні для вирощування кімнатних рослин у горщику. Отже, давайте занурюватися у світ рослин разом, щоб насолоджуватися результатом та створювати життя прекрасне навколо нас. Це простий, легкий, без всяких усиль можна розмножити садовий бальзамін способом живцювання. Мені дуже подобається розмножувати рослину живцями, тим, що він є швидким. Але ще перевага цього способу тим, що він зберігає всі якості материнської рослини. Для цього потрібно зрізати дорослі рослини, здорове гарне стебло, довжиною 7-10 см. Але бажано зрізати стебло, щоб було по декілька вузлів. Вузли – це місце, звідки росте листя. Далі видаліть листя з нижньої частини живця. Поставте живець у склянку з водою. Вода має бути кімнатної температури. У воду розчиніть 1 таблетку активованого вугілля. Це потрібно для того, щоб в подальшому не закислювалася вода і не потрібно так часто міняти воду. А також можна у воду додати трішки корневин для стимулятора росту корінців. Посудину із живцями поставте на світле тепле місце, але подальше від прямих сонячних променів. Корінці мають з'явитися десь через 10 днів, а також живець можна висадити у легкий пухкий субстрат із торфу та перліту. Перед тим, як садити живець, можете мокнути нижню частину укорінювач. Це прискорить пустити корінці швидше. Посадіть живець у горщик, а якщо вам потрібно багато посадкового матеріалу, то висадіть їх у касети. В подальшому обов'язково потрібно збризнути живці 2 рази на день, бо рослини без корінців, які легко втрачають вологу. Освітлення має бути рясним. Ставте на східне чи західне вікно. Температура має бути 18-25 градусів. Коли корінці пустили та добре вкорінилися, то пересадіть в окремі горщики. Ґрунт має бути пухким, поживним, але не занадто жирним. В подальшому поливайте в міру. Головне, щоб не перелити рослину. Весною рослину висадіть на клумбу, коли минуть весняні заморозки. Це приблизно в середині травня. На цьому я прощаюся з вами. Дякую за перегляд. Бажаю самого найкращого. Бережіть себе. На все добре. До зустрічі на моєму каналі.